На Рівненщині пройшли навчання у прикордонних районах області, а все через мігрантів з Близького Сходу, які перебувають на кордоні Польщі, Білорусі. Україна теж готується до можливого вторгнення нелегалів, тому провели навчання на межі з Білоруссю. У них взяли участь поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, військовослужбовці, міграційна служба, надзвичайники та СБУ. За сценарієм у Сарненському районі правоохоронці виявили групу осіб, яка перетинала державний кордон. З'ясували, що у лісі ховається ще сотня біженців. Їх знайшли та заблокували. Всіх затримали та доставили до пункту тимчасового перебування іноземців на території Волинської області. Більше подробиць у прямій мові. Проводимо практичний етап усіх підрозділів МВС України, направлених на протидію незаконному перетину державного кордону. Відпрацьовується робота оперативного штабу, який зараз розгорнутий на місці проведення навчань. Відпрацьовується взаємодія між Державною прикордонною службою, Національною гвардією України і Національною поліцією щодо взаємодії по недопущенню перетину кордону, взаємодії по виявленню і затриманню мігрантів, які вже перетнули незаконно кордон. І безпосередня робота з міграційною службою, доставлення до підрозділів міграційної служби, доставлення мігрантів для оформлення і, відповідно, вже направлення до пунктів тимчасового тримання мігрантів.